Бажаю здоров'я, добродії. Виїхав я свою останню діляночку картоплі привести в порядок перед копанням. Хто в тому році переглядав, була в мене така смітла. В цьому році я її причепив вже до другого, практично, зовні мотоблока. Але подивимося, що з нього буде, як він з цим справиться. Під капотом чи під... Це таке воно. Все, що чи як я його робив, все, що сюди треба було, в цьому році я показав. Так що можна зайти переглянути. Вона не скільки... Ну, зараз подивимося, власне кажучи, тому що мульчер мульчером, але обертів не занадто багато, і вона, в принципі, вимітає. Ну, як для роботи вистачає, ну, до чорної землі, звичайно, ні. Це я пройшов спереду, попробував, метрів 5 висоту відрегулював. Ну, а зараз пропоную вам подивитися процес. Як я буду кататися. Власне, рушаємо. Бачите, результат є. Нитки. Оце все, що було, воно з того року залишилося. Тоді я соток 15 пройшов, мабуть. По сьогоднішній день ще на працю. Звичайно, не вибиває ідеально, але для того, щоб копати картоплю, тим паче, що в мене копачка пропускована по бур'янах, надає ще 8. Так, рушаємо далі.
кущах десь, нехай буде 2 хвилини. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімнадцять. Зараз іду 16, 17. Тобто у два рази це десь 40, може більше. Ну максимум. Тут на полі я простою, ну, хвилин 50, не більше. При цьому ніякого, в принципі, навантаження, коли працює мотоблок, немає. От тут закоси, там, звичайно, відчуваєш, що попрацював. А тут просто ходиш, одне єдине, що пилу. Він збивається в сторону, практично немає, це інколи було, що залітав в кабіну, а так нормально. В принципі, навантаження немає.
Ну, це ось така картинка алією. Деньок другий. Оте, що зелене, воно підсохне. Ну, а це тут у мене білоруса, да. Вийшло так, що вона в період вегетації в неї закінчився. І почала інтенсивно заростати лободою. А лобода – це така штука, мало того, що їй достатньо землі, плюс іще міг би бути урожай гарний після цього року. І щоб цього не було, звичайно, я взяв, зробив десикацію. Я не прогадав ні грамульки, тому що ще пару мільйонів насіння на городі мені не треба. Вийшло так, що рослини повністю, ну, молоді рослини, в яких ще насіння не було, вони закрили та повністю всю поверхню, там, де росла картопелька. Ну і поверх я його покропив. Тобто все, що кропив, все попало сюди. Все попало на листя. Ну і звісно ж листя, бадилля, все згоріло. Ну а тут, якщо б я це теж зробив, зараз в принципі можна це робити. Там ще картопля зелена, а тут уже можна. Ну річ в тому, що ще треба було в 2 тижні чекати, доки бадилля посохла на бур'яну. Ну, 2 тижні в мене немає. Відповідно, все це я зробив мульчером, мітлою. Верхи позбивав, бо знову ж таки, що на цьому городі, що на тому городі поодинокі здорові бадиліни, ну, бур'ян, його кудись треба дівати. Куди дівати, явно, що його або висмикувати. Бачите, це таке, коли кидаєш на город попіл, як його не пересівай, все рівно, хоча може це колись, може з чимось другим, бо я пересіваю на дуже дрібному решті. Все ж таки є. І скільки на городі не колупайся, скільки його не прибирай, оце все залізяче, воно все рівно появляється. Так, ну що, це такий агрегат. Трішки там намотало. Ну це намотало, коли я вже виїжджав ось отут. Одне я, та не то, що прорахувався, там просто не було куди поставити. Опорне колесо в мене з того боку. А його треба ставити з цього, чому? Тому що тут, ну, уся вага, скажімо так, сконцентрована. Шківи, плюс хоч тут і алюмінієвий корпус на підшипниках, але все ж таки. Плюс іще вал, і це все знаходиться з одного боку, і воно перевантажує, перекручує. І колесо б логічно було поставити з цього боку. Але так як його, якщо там поставиш, то вже ось так на мінімальну висоту колеса не опустиш. Воно там нема куди йому опускатися. Виносить в сторону взад, в бік можна було, в принципі, можливо, так я і зроблю пізніше. По той причині, що вивертає її. Ну, це раз, два, три, через скількись там багато років його просто виверне, воно буде ходити косо. Спочатку по міліметру, а потім уже це все буде видно. А зараз його видно, що воно в ту сторону перехилилось. Ось отак ось. Туди. Так що трішечки там я не догрався. Ну а зараз в душ коня, в такому стані залишати його не можна. Пилу. Набралось.
підписка з вас, з мене показана робота. Звичайно, якщо б металеві бичі були, краще було, але пилів теж було більше. Нічого. Так, все, дякую, відзначаємо, коментуємо, ділимося, на все добре, бувайте здорові, ну а я поїхав.